Печерський суд столиці заарештував 14 незаконно побудованих об'єктів компанії «Укогруп». Клопотання подав слідчий відділ Нацполіції. Заарештоване майно пов'язують із київським забудовником Анатолієм Войцеховським. Відповідне рішення вже опублікували в єдиному судовому реєстрі. Усі подробиці далі. Печерський суд Києва наклав арешт на 14 незаконних нерухомих об'єктів компанії «Укогруп», яку очолював скандально відомий забудовник Анатолій Войцеховський. Рішення вже опубліковано в єдиному судовому реєстрі. Зокрема, під арештом опинилися сумнозвісні житлові комплекси, совські ставки, східна брама, ЖК «Флагман» по вулиці Лобачевського та ще 11 довгобудів. Їх передали в управління Нацагентству з питань виявлення, розшуку та управління активами, отриманими від корупційних злочинів. Анатолій Войцеховський працював на київському ринку нерухомості з 2004 року. Згідно з даними розслідування, за період з 2011 по 2014 рік фактичний керівник «Укогруп» утворив злочинну організацію. Його проектами займалися неформальна «Укогруп», яка розпочала будівництво понад 40 житлових комплексів у Києві. Забудовник діяв за єдиною схемою, самовільно займав земельні ділянки та починав їх забудову. Увесь список його незаконних проєктів різного ступеня готовності налічує 40 об'єктів. Як правило, всі будинки без повного пакету дозвільних документів, права на земельну ділянку і дозволу на будівництво. А споруди найчастіше вводилися в експлуатацію за рішенням суду. В оману ввели тисячі інвесторів. Сам забудовник був затриманий співробітниками ГПУ в липні 2016-го. Тоді ж Печерський суд заарештував Войцеховського на 2 місяці. Однак 27 липня за нього внесли заставу. Невдовзі він втік з країни і досі перебуває в розшуку. Його підозрюють в ухиленні від сплати податків, створенні організованої злочинної групи та привласненні чужого майна.